Повернути з полону брата чи звільнити рідне місто від окупантів. Листи з такими бажаннями отримують волонтери проєкту «Олені Святого Миколая» від дітей-переселенців. Нарахували вже понад 500 листів, каже координаторка Євгенія Левінштейн, та прогнозує, що буде вчетверо більше. Просить малеча також іграшки, конструктори, набори для творчості та навіть домашніх улюбленців. Листи збирають та оприлюднюють у спеціальній базі. Там кожен охочий може обрати і виконати мрію конкретної дитини, купити подарунок та відправити благодійникам. Перші такі посилки вже прибули. Ми вбили 489 листів і вже 383 листи знайшли своїх чарівників. Ми бачимо, що люди, так же як і ми, розуміють, що у дітей дитинство тільки одне і в ньому повинно бути диво. Діти повинні рости з цим відчуттям, що вони комусь потрібні, що їхнє бажання має значення, що його почують. 6 років поспіль «Олені Святого Миколая» розвозили подарунки у міста та села на лінії зіткнення на Донеччині та Луганщині, а також влаштовували святкові вистави. Цьогоріч поїдуть у ті міста, де родини переселенців об'єдналися, зібрали листи та знайшли приміщення для такого свята. Поки у планах дюжина населених пунктів, серед яких Покровськ, Дніпро, Кам'янське, Трускавець та Луцьк. Анастасія Дашко, новини на Суспільному, Донбас.